Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати 3-й батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні! Oh, it's